Ви дивитесь новини на 7-му каналі. В студії Ігор Буренко, вітаю. Серед 33 хворих на грип, які перебувають в інфекційній лікарні, зараз лише 7 неповнолітніх. Діти стали менше боліти через карантин у школах, вважають одеські лікарі. Однак загалом епідситуація не покращилася. Кількість хворих серед дорослих збільшилася. У пологових будинках вже ввели масковий режим та стежить за станом здоров'я відвідувачів, аби не наражати на небезпеку породіль та новонароджених. Висока ступінь заболіваємості зберігається. Причому, якщо ми говорили з самого початку, що процент заболівших дітей гораздо перевищає взрослих, то по останнім даним за прошлую неділю увеличилось кількість взрослих людей, які заболіли, їх увеличилось на 20%. Карантин продовжили у 19 районах, 12 об'єднаних тергромадах та 5 містах Одеської області. Все через надвисокий рівень захворюваності. Наразі навчання тимчасово зупинили в 392 закладах для 183 тисяч школярів. Керівництво шкіл, які ще й досі працюють, попереджають про погіршення погодних умов. У разі ожеледиці радять не випускати шкільні автобуси на маршрут. Наслідки нічного дощу продовжують ліквідувати комунальники. Через сильну зливу підтопила декілька вулиць, а саме Хімічну, Промислову та Мечникова. На останній воду і досі відкачують. Роботи на цій ділянці затрималися через проблемну насосну станцію. Это насосная бесхозная. Она не работала долгое время. Этой ночью, когда начал идти сильные обильные осадки, мы запустили эту насосную. Она сегодня откачивает уже воду. Если сейчас вы видите уже небольшую лужу, то лужа была еще 50 метров в сторону Высокого переулка. По городу, значит, с 10 вечера, с вчерашнего вечера по сегодняшний день задействовано 18 единиц техники. И людей совместно с дворниками именно нашего предприятия 166 человек. Найближчими днями погода у місті лише погіршуватиметься. У зв'язку з цим у мерії рекомендують максимально обмежити переміщення містом. Комунальники просять не залишати автівки вздовж проїжджої частини вулиць, щоб не ускладнювати роботу прибиральної техніки. Також синоптики попереджають про негоду, яка протримається в Одеській області до 11 лютого. Вже після цього ситуація стабілізується. По севере області значительні осадки. Це буде супроводжуватися метелями, наліпанням з мокрого снігу, гололедом, гололедицей. Видимость во время осадков буде достигать 200 метрів. Ветер северный, местами порывами до 27 метров в секунду. Температура ночью будет от 2-7 градусов мороза, днем до 3 градусов тепла. З 4 лютого підрозділи обласної держслужби з надзвичайних ситуацій перевели на посилений режим роботи, створили 21 групу швидкого реагування, до якої увійшов 81 рятувальник та 34 одиниці спецтехніки. Також організували пересувні пункти обігріву. Крім того, в Одеській області виділили 13 проблемних ділянок доріг, на яких чергуватимуть водії спецтехніки. За потреби залучатимуть техніку Міноборони та Укрзалізниці, але графіку закриття трас ще немає. Тому що служба автомобільних доріг повинна працювати, і вона буде працювати в контексті розчищення автомобільних шляхів. Якщо у разі погіршення, суттєвого погіршення погодних умов буде необхідність перекриття траси, то разом з Національною поліцією траси будуть перекриватися. Міжнародне та міжміське сполучення поки працюватимуть у штатному режимі. 18 та 19-річні юнаки отримуватимуть відсрочку від призову та на військову службу. Дозвіл на її проходження їм нададуть лише за умови письмової згоди. Про це повідомив міністр оборони Андрій Загороднюк. Нагадаю, призови цього року триватимуть у квітні-червні та в жовтні-грудні.
3 вищі навчальні заклади та 5 спеціальностей. Такий вибір надали 11-класникам цього року. Нововведення стосується лише тих, хто планує отримати бюджетне місце. І нагадаю, у 19-му році школярі могли подати документи у 5 закладів вищої освіти, а от для контрактників таке обмеження не діє. Окрім цього, ті, хто не встигне зареєструватися на державну підсумкову атестацію до 24 березня, зможуть зробити це у травні з готовим пакетом документів. Але для цього потрібна поважна причина. Ну, в цей же час можуть бути зареєстровані ті, хто були, значить, на непідконтрольних територіях, учасники антитерористичної операції, от, переселенці, ну і таке інше, хто мав поважні причини і не зміг зареєструватися в основну сесію. Я нагадаю, як і минулого року, на іспиті з англійської мови буде аудіювання. Законопроєкт щодо ринку землі народні депутати можуть розглянути вже завтра. Про це в коментарі 7-му каналу повідомив член фракції «Слуга народу» Микита Потураєв. Это одна из фундаментальных реформ, которая обеспечит развитие страны на долгие-долгие годы вперед. В том числе и Одесской области, кстати говоря. Потому что вот на Одещине эта реформа прямо открывает, ну, очень большие перспективы, которые там сейчас, к сожалению, ну, достаточно ограничены. Да? Вот, там новые виды хозяйствования, там, переработки и всего прочего, они же связаны именно с большими капитальными вложениями в землю, которые, конечно же, инвесторы готовы делать в тому випадку, якщо вони розуміють, що вона у них в власності. Зазначу, напередодні спікер Верховної Ради Дмитро Разумков заявив, що Рада планує розпочати розгляд законопроєкту про ринок землі в другому читанні у четвер, 6 лютого, але все залежатиме від норм регламенту, додав Разумков. Верховна Рада підтримала проєкт закону про посилення відповідальності за жорстоке поводження з тваринами за основу в першому читанні. Документ набрав 318 голосів за. Мета законопроєкту – впровадити європейські цінності щодо братів наших менших. Ключові зміни те, що тепер, ну, якби не можна так просто понад ними проводити досліди, те, що не буде евтаназії над тваринами, тобто це взагалі, ну, наприклад, те, що не можна утримувати тварин в підвалах, те, що не можна жебракувати з тваринами, ну, я вважаю, що це позитивні явища для суспільства і для гуманного поводження. У 2013 році була ратифікована Європейська угода про домашніх тварин, проте жодної норми не було імплементовано. Зоозахисницька спільнота, екологи просять підтримати ці ініціативи, проте ми отримали також висновки Академії наук, з якими готові попрацювати до другого читання. Документ також запроваджує відповідальність за використання тварин як моделей, що є поширеною практикою і в Одесі. Зазначу, закон набуде чинності лише після позитивного голосування в другому читанні і підписання спікером Верховної Ради України та президентом. Допомоги. В одеситів просять співробітники німецького притулку. Вони потребують теплих речей для чотирилапих, адже кількість тварин постійно зростає, а підстилок у вольєри не вистачає. Детальніше у сюжеті Тетяни Фоміної. Зоозахисниця Тетяна Волошина вже не перший рік допомагає співробітникам німецького притулку. Каже, ковдри та покривала потрібні завжди, адже це витратний матеріал. Там постійно привозяться нові партії. Звісно, після кожної партії тварин тряпки ці утилізуються, їх не можна лежати іншим тваринам. Тому потрібні, перш за все, крупні натуральні речі, коври, одіяла, покривала, пальто. Оновлювати покривала та ковдри тваринам потрібно незалежно від сезону. І не лише у вуличних вольєрах. Животні, які знаходяться на ліченні, тяжелі животні, вони знаходяться в теплому стаціонарі, в теплих поміщеннях, звісно, там стелиться і постілка. Але також після виздоровлення пройде реабілітація, ці животні будуть поміщені сюди на вольєри. І після там, часу, якогось окончательного долечення, животне буде випущено в середу обітання.
Лікар каже, підійдуть лише натуральні та щільні матеріали, адже тварини можуть розірвати пухову ковдру та наковтатися її в місто. Ну, даже если вот привезут какое-то добротное ватное одеяло, мы его сможем посеять маленьким собачкам, щенкам, которые, в принципе, из-за того, что слабые, ну, зубки и силы меньше, они не рвут. Навіть ось таке старе пальто може стати дуже корисним. Головне, щоб тут не було ніяких наповнювачів. Сюди. Ось так. Приносити речі можна цілодобово за адресою 6 кілометр Овідіопольської дороги. За будь-якою інформацією звертайтесь за телефоном, який ви бачите на екрані. Тетяна Фоміна, Дмитро Бондаренко, 7 канал. Забудова рекреаційних зон з 10 по 16 станції Великого Фонтану триває, і це викликає чимале обурення серед одеситів, адже там зводять не обіцяні санаторії, а житлові комплекси. На брифінгу в міськраді представники ініціативних груп Палко переконували владу нарешті звернути увагу на цю нагальну проблему, адже незабаром морський краєвид затулить суцільна стіна знову будов. По застройке Лемер вроде как горсовет будет заходить третьим лицом в судебный процесс, который в Киеве сейчас. Будем надеяться, что это действительно будет, произойдет. Но хотелось бы также услышать какую-то реакцию по другой застройке, потому что не может не удивлять то, что с одной стороны одна рука устанавливает зонинг и зону R3P, которую сама называет парковой, а с другой стороны другая рука дает условия ограничения на строительство там апартаментов. Парк «Юність» частинами йде під забудову. Зелені ж насадження то з одного боку, то з іншого страждають від новоспечених власників землі, а на схилах в Аркадії продовжують будівництво навіть попри заборону суду. Тож стурбовані одесити планують збиратися і надалі, доки не вийде домогтися серйозних дій від місцевої влади. В парке «Юность» началась стройка, в Красных Зорях сейчас идет суд по этому поводу, потому что там и документы поддельные вроде бы обнаруживаются. И поэтому у нас в среду будет встреча, мы надеемся, что какие-то вопросы мы обсудим. Я нагадаю, 27 січня під порогом Київської районної адміністрації зібралось 100 одеситів, які роками борються проти забудови міста. Вони вимагали від мера оголосити мораторій на забудову узбережжя. Для цього вже навіть зібрали підписи. Класика на сцені мускомедії. Вже цими вихідними в театрі відбудеться прем'єра п'єси «За двома зайцями». Робота кипить і на сцені, і у швейних цехах, де вдалося побувати і нашій знімальній групі. Івана Герасимчук розкаже більше. 4 сукні для Проньки Прокоповни, ще кілька костюмів для Голохвастова в театрі мускомедії готуються до прем'єри спектаклю «За двома зайцями». Цветочки пришивает доводка, а мы пришиваем, вот кружева пришиваем, делаем лиф. И иногда актер, когда идет на репетицию, вот, он худеет. І от ми здесь, видите, все, забираємо по новій. У швейному цеху закінчують передпрем'єрні приготування. До екстравагантних костюмів головних персонажів додають останні штрихи. Самі актори після репетиції поховалися по гримеркам. Народна артистка України Наталія Завгородня зізнається нам, український колорит передати нелегко. Вона виконує роль мами однієї з героїнь. Мы все время здесь за чистоту русского языка, конечно, боролись. А вот сейчас такое время, что и это прикольно. Есть такие у нас словечки украинские, которые всем известны. Например, тю, та шо, та вот, вот это все. Мне, например, очень нравится. Я начала изучать украинский язык вот с этой стороны, со стороны юмора. И я считаю, что это правильно. Те, що до вистави готується весь театр, видно навіть по маленьких зайчиках на дверях. Головний режисер постановки зізнається, хотів через героїв показати душу українського народу. Це дуже відоме произведення сценічне, яке йде практично во всіх театрах. Чим воно може відрізнятися від інших постановок? Ну, цей спектакль буде неочікуваним для зрителя. Ось такий спектакль – праздник, спектакль «Карусель життя». Прем'єра відбудеться 9 та 10 лютого на сцені Одеського академічного театру музичної комедії. Іванна Герасимчук, Денис Ларко, 7 канал.
Ось таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за нашими новинами завжди можна на офіційному сайті 7-го каналу та у соцмережах. Якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26.